Вітати місру твоє всіх незабутніх рабів твоїх. України. Першими стали в ряди по мобілізації. З честю та гідністю виконали свої військові. Ми з Ковеля. Нашого забрали троє діток, два хлопці і ще малесенька 3 місяці. І його привезли один на всю сім'ю. В нас він остався в ній. І взяли, забили, застрелили. Согласні, наші діти і ми будемо воювати. Чого не можуть сказати? Хай, ми не то, що не хочемо воювати. Ми будемо захищати нашу Україну. Ми хочемо жити в Україні. Ми боремося за Україну, ми всі. Але є наш район. Але наші діти не повинні гинути там, де вони не повинні бути. Всі знали, що там... що ненавидять. Всі знали. І вони знали, чого вони туди... Українці, крім чеченці, свої українці, що їм казали, коли вони там дислокувалися? Їх не хотіли, вони кажуть, що їх навіть в цю волноваху не хотіли впустити. Вони вважали, що наші діти загарбники, що ми бандерівці приїхали на їхню землю. І вони їх провокували постійно, їх постійно провокували. Чого таке неправда? І вони їм казали, що таке ставлення, що Путіну подарок подарували. Це заступник обласного Волинського обласного комісару. Відправляли рідних своїх в цю частину. Де начальник цієї частини? Немає. Закритий сидить, як в другому членній.